Анатомія, навіть одне слово анатомія, це від А до Я. Чи можна знати всю будову тіла? Ну, це, напевно, мрія кожного, не тільки анатома, а взагалі лікаря, який бажає вивчити тіло людини. Тіло людини має рівні організації. Перш за все, ми знаємо, є атоми, молекули, органели, клітини, тканини, органи, і в тому числі органи, системи органів, вони складають апарати. Наприклад, опорно-руховий апарат, кістки, з'єднання та м'язи, це чистотевий апарат і таке далі. І так далі. Я буду сьогодні показувати деякі малюнки, які показують поширені помилки. І я хотів би, щоб після цієї такої короткої інформації ви запам'ятали, що, наприклад, опорно-рухової системи, перше, не існує. І опорно-руховий апарат. Якщо говорити про опорно-руховий апарат, то це кістки, з'єднання та м'язи. Знову ж таки, кровоносної системи в анатомії не існує. Є серцево-судинна система, тобто є термінологія. І ця термінологія відображує всі назви правильні органів і систем. В свою чергу, три перших системи – кістки, з'єднання м'язи або система скелета, з'єднань та м'язів – вони об'єднуються в опорно-руховий апарат. Далі спланхнологія, яка класично вивчається, це травна, дихальна, сечова і статеві системи. Тобто, якщо говориться просто статева система, це визначення невірне. Якщо жіноча статева система, це правильно, чоловіча система, статева система, це вірно. Але статеві системи, тому що мається на увазі і чоловіча, і жіноча. Залози внутрішньої секреції, ендокринні залози. І далі ми бачимо, це серцево-судинна система, лімфатична система, раніше називалася, зараз правильно називається, лімфатичні органи, лімфоїдні органи, нервова система і органи чуття. Ну, знову ж таки, якщо блоками, так, тобто систему кісток вивчає остеологія, систему з'єднань артрологія, міологія вивчає м'язову систему. Дігісторіум або аліментаріум, аліментарний шлях введення ліків, це за допомогою травної системи. Дихальна система – це система респіраторіум. Сечова система, велика наука, урологія, фактично вивчає органи сечової системи, статеві системи, гінекологія і урологія, ендокринологія для ендокринних залоз, лімфоїдні органи, це вивчає лімфологія, дуже популярна зараз така спеціальність, як, наприклад, флеболог, тобто це вже зовсім про судини, наприклад, венозні, і це окрема спеціальність в серцево-судинній системі, там, де є кардіологія, але варто пам'ятати, що крім того, що є серце у людини, звичайно, є ще судини. Нервова система вивчає неврологія і органи чуття, органи сенсу, ну, відповідно. Якщо розглянути ось цей, наприклад, малюнок, тут можна вже побачити декілька таких моментів, що з'являється шкіра. Шкіра – це загальний покрив, який описує, включає в себе шкіру і грудь, запам'ятайте. Травна система, от сечовидільна, не одна із функцій – це виділення сечей. Сечова система для виділення і утворення сечей, запам'ятайте. Ну, знову ж таки, як містейк, помилка – це кровоносна система. Кровоносна система – це серцево-судинна. В ній, як складові, є кров, серце і судини. Лімфатичні органи і опорно-руховий апарат тут показано. Так? Ну, якщо говорити про складові того, що є в тілі людини, звичайно, важливий опорно-руховий апарат. Ось ми бачимо, що називається маскулоскелетал. Тобто забувають, що крім м'язів і кісток, звичайно, є ще з'єднання. І локомоція – це, наприклад, переміщення в просторі. Спланхнологія – це, як ви бачите, система травна, дихальна, сечова і статеві системи, підкреслюю. Ендокринні залози, лімфоїдні органи також частково сюди відносять, але ми ще про це зараз також будемо згадувати. Якщо подивитися на цей малюнок, на таку загальнюючу схему, тут можна дуже просто побачити, що є, з'являється репродуктивна система. Це також невірний термінологічно назва репродуктивній системі, тому що одна із функцій статевої системи є репродукція.
Ось, в свою чергу, також можна побачити, ну, тут на цьому малюнку лімфатична система. Лімфатична система, ну, це таке дуже широке поняття, краще говорити лімфоїдні органи, і вони мають певні функції, в тому числі і імунні. Ну і далі кровопостачання забезпечує серцево-судинна лімфоїдна. Лімфоїдні органи, серцево-судинна система, нервова система поділяється на центральну і периферійну, і, звичайно, органи чуття. Якщо ж говорити, що є нового в анатомії, то, звичайно, варто підкреслити, що зараз, згідно нової термінології, яка подана, ось, наприклад, є посилання на сайт, складається загалом із 5 таких частин. Перша частина – це загальна анатомія. Мається на увазі, є в тілі людини певні утвори, верхній, нижній, певні назви. Ось, і це відноситься до загальної анатомії, певні ділянки. Друга частина – це опорно-руховий апарат або система кісток, система з'єднань і м'язів. Третя частина найбільша за фактично тим, що вона вміщує, зверніть увагу, травна система, дихальна, сечова і статеві системи. Тобто це зараз ті органи, які фактично відносяться до нутрощів, до спланктонології. В свою чергу, інтегруючи системи першої і другі, тут уже ми бачимо, що є певна характеристика для залоз ендокринних, серцево-судинної системи і органів лімфоїдних. Це перша інтегруюча система, яка включає в себе, і ми ще сьогодні будемо продовжувати про неї говорити, це ті системи, які мають обов'язково якусь рідину. Так? Тобто їхня функція – транспортувати певну рідину, це може бути кров, лімфа, в тому числі рідина у вигляді гормонів, субстрат, який діє в певному органі. А вже інтегруючі системи другі, ви бачите, тут чітко показано, що є нервова система, органи чуття і загальний покрив. Загальний покрив – це, звичайно, той покрив, який включає шкіру та грудь. Ну, звичайно, для того, щоб цих 12 систем можна якось засоціювати, я вам пропоную, наприклад, у вигляді 12 годин, які є на годиннику, застосувати певні ну, такі особливості для цих систем. Приклад такий. У нас один скелет, є два види з'єднань, перервні і неперервні, є три види м'язів, гладкі, скелетні і серцеві. Травна система, правило 4х4, знову ж таки, на каналі є дуже гарно розшифровано, що таке 4х4. Це 4 органи травної системи, які мають 4 частини. І якщо тут дописати, то можна дописати, що дорівнює 12, так? Тобто 16, перепрошую. І це означає, що ви повинні, от, якщо взяти і перерахувати основні органи травної системи, то у вас повинно вийти 16 органів. Дихальна система дихає на 5 балів завдяки тому, що всі органи і багато п'ятірок є в дихальній системі. 6 – це сечова система. Давайте порахуємо. 2 нирки, 2 сечовода, сечовий міхур і сечівник. Разом 6 органів сечової системи, дуже легко запам'ятати. Багато семірок в статевій системі. Лише 8, сьогодні будемо про це говорити ще, гіпофіз, шишкоподібна, щитоподібна, прищитоподібний тимус, підшлункова, наднеркові залози і яєчники – це 8 органів, саме які відносяться до ендокринних залоз, залоз внутрішньої секреції. 9 складових серцево-судинної системи, ви бачите тут серце, судини кровоносні, це артерії та вени, судини лімфатичні, кров, лімфа, відповідно сплетення, це мається на увазі артеріальні, венозні, і капіляри. Ну, тобто, якщо капіляри, знову ж таки, можна говорити про капіляри, які артеріальні, і, тобто кровоносні капіляри і лімфоносні капіляри. В свою чергу, далі розвиваємо тему, і десятка – це будуть лімфоїдні органи, загороднинна залоза, кістковий мозок, селезінка, лімфатичні вузлики, мигдалики, їх 6, і лімфатичні вузли. Це 6, це таких 10 структур, які основні повинні запам'ятати. Зараз далі на малюнку я ще буду їх
демонструвати. Тобто хочеться підкреслити, що на будь-якому малюнку, на будь-якій схемі, якщо ви бачите загальну таку схему, яка показує певні системи, треба дивитися, чого не вистачає. Ось, і, наприклад, я вам пропоную прокоментувати цей малюнок, ви можете відкрити чат і написати, якої системи, наприклад, тут немає. Тобто видно, що це 12, але тут загальний покрив шкіра, і якщо говорити, що загальний покрив в класичній термінології, вона відноситься шкіра до органів чуття, то будемо вважати, що це внутрішні органи, саме сенсорна система. А чого немає, ви можете відкрити чат і написати, можете сфотографувати, потім подивитись, тому що я буду продовжувати далі. Добре? З свого боку, підкреслюю, що опорно-руховий апарат – це кістки з'єднання та м'язи. От, і фактично, якщо говорити про класифікацію як кісток, так і з'єднань, так і м'язової системи – це є як кістки, так і з'єднання і м'язи голови, тулуба, верхніх та нижніх кінцівок. Ну, власне кажучи, в кожній системі, ось так можна розглядати, перша – це обов'язково згадати про функції, ось це, звичайно, перша функція основна – це переміщення в просторі, локомоція, так? Ну і органи. Чому написано 206? Тому що фактично сам скелет у дорослої людини – це 206 кісток. І всі ці кістки, до чого відносяться, які частини має, скільки кісток, спочатку, як кажуть, говоримо про цифру, а потім перераховуємо те, що мається на увазі. Ось така схема, яка узагальнює 206 кісток. А чому органи 206? Тому що кожна кістка має будову функцію, кровопостачання, інервацію. І, власне кажучи, це підкреслює те, що ми, вивчивши, наприклад, тільки скелет, вже знаємо 206 органів, от, їхню будову, як вони сполучаються і таке інше. Звичайно, важливо вікова анатомія. Вікова анатомія – це те, що показує, як змінюється в тому числі і скелет, і хребтовий стовп. Ось єдина кістка, яка не з'єднана з скелетом, ми пам'ятаємо, це ос хіоїдон, під'язикова кістка. Дуже важливі моменти, в медицині, в анатомії, це, звичайно, рентген-анатомія і анатомія за допомогою різні методи дослідження, в тому числі от рентген. Ми бачимо, що, наприклад, в кістках є пазухи. Тут я підкреслю, ось, наприклад, прокоментую саме цей малюнок. Класично називають 4 пазухи, це лобова пазуха, так? Ось вона проєктується, клиноподібна, в клиноподібній кістці тіло клиноподібної, верхньощелепна пазуха або пазуха Гаймера. Ось, і єдине, що прокоментую, це тут рішітчасті пазухи написано в множині, так? Зараз сучасна термінологія підкреслює те, що є рішітчасті комірки. Тобто слово пазухи фактично і не використовується. Є рішітчасті комірки передні, середні і задні. От, ну, знову ж таки, посилання, де можна багато знімків подивитися, і одна із складової будь-якого іспиту з анатомії, це, звичайно, і методи візуалізації, які можна коментувати за допомогою того, що ви розумієте, де це знаходиться. Якщо говорити про систему з'єднання, тільки одне скажу, що два види з'єднання існує, перервні і неперервні, і, наприклад, якщо говорить про напівперервні з'єднання, то це вже зовсім не термінологічні дані, запам'ятайте в такому форматі. О, тобто, для того, щоб суглоб описати, звичайно, треба будову знати, перш за все, кісток, їхню назву. Якщо говорити про ліктівий суглоб, то це 3 суглоби – хуморо-ульнаріс, хуморо-радіаліс і радіо-ульнаріс проксималіс. Тобто, проксимальний, наближений ближче до тулуба, запам'ятали, так? От, ну і в свою чергу, якщо говорити про м'язи, це 3 види м'язів основних. Ми пам'ятаємо, що є гладенькі, скелетні і серцевий м'яз. В свою чергу, ось так вони виглядають. І де вони розташовані? Гладенькі м'язи – це внутрішні органи, серцевий м'яз в серці і скелетні м'язи, поперечно посмаговані м'язи. Тобто таких 3 види м'язів, і якщо говорити про функції і органи,
то 600, більше 630 м'язів називають в тілі людини. Тобто це той момент, який дуже важливий зрозуміти, що кісток 206 суглобів називають 150 самих м'язів 600. Тобто вивчивши тільки опорно-руховий апарат, ми розуміємо з вами, що це вивчивши опорно-руховий апарат, можна знати назви тисячі органів в тілі людини. Ще раз підкреслюю, кожна кістка, кожен суглоб і кожен м'яз – це буде орган. Чому? Тому що, власне кажучи, має будову, функцію кровопостачання та інервацію. Якщо говорити про спланктонологію, підкреслю тільки те, що головна дихальна, сечова і статеві системи зараз окремо системи, які розмежовані, можна так сказати, зібрані в систему вісцеральну, тобто нутрощову, нутрощові системи. На сьогодні ендокринні залози, лімфоїдні органи, органи чуття – це зовсім інша, як кажуть, класифікація. Травна система, якщо дуже просто, то це травна трубка. Травна система просто як 1, 2, 3, 4. Що таке 1? Травний канал. Ну, єдине, що особливість, травний канал, ну, якщо термінологічно, то він починається на початку страву ходу і закінчується прямою кишкою. От. Якщо ж говорити про травну трубку, яка починається ротовою порожнини, закінчується прямою кишкою, це буде дійсно як одиниця, на початку щілина ротова, на кінці анус. В свою чергу, внаслідок того, що в травній системі будуть додаватися секрети слинних залоз, в свою чергу секрет, тобто одна із функцій печінської вироблення жовчі, накопичення в жовчному міхурі, попадається жовч в несхідний відділ 12-палої кишки. Також сік підшлункової залози попадає в цю частину, в 12-палу кишку, в несхідний відділ. Ну і тонка і товста кишка – це ті частини, які дуже часто називають кишечником. Але взагалі, якщо відверто, то кишечник, от на латині такої назви, ну, ви не зустрінете, є інтестін або інтестінум тенуа і інтестінум красум, умовно це об'єднують в кишечник, запам'ятайте. Але анатомічно правильно говорити про тонку і товсту кишку. Що таке два? Два органи на початку і два, тобто дві частини має ротова порожнина і дві частини має пряма кишка. Номер три. Всі трубчасті органи. Стравохід, тонка кишка, товста кишка і, крім того, глотка мають три частини. Тобто всі трубчасті органи мають три частини. Носо, рото, гортанна глотка, якщо стравохід – шийний, грудний і черевний відділ. Тонка кишка дооденум, їюнум, іліум і товста колон, ректум і цекум. Ну, якщо по порядку, то сліпа кишка цекум, колон і в кінці буде пряма кишка. Дуже багато різних малюнків, які покажуть, ну, і анімації. Ось, наприклад, можете прокоментувати хтось в чаті. Я бачу, чат пустий. От, ну, давайте, хто присутній, можете в чат написати зараз. Просто для реєстрації, щоб був якийсь зворотній зв'язок з вами, так? Якщо прокоментувати саме цей малюнок, тут видно певна змінена локалізація. Ротова порожнина і зразу показаний стравохід – це також помилка, тому що варто пам'ятати, що є ще глотка, так? Ось, в свою чергу, після шлунка – шлунок – це перший орган, в якому буде чотири частини. Тобто це вже буде не трубка, тут буде чотири частини, внаслідок того, що воротарний сфінктер. Крім того, чотири частини буде мати 12-пала кишка, ободова кишка і підшлункова залоза, запам'ятайте. Тобто це ті частини, які будуть мати чотири частини. Якщо згадувати про те, що на початку ротової порожнини в ротоносоглотці є кільце парогового Вальдейра. Дуже гарно, якби ви запам'ятали, що є глотковий мигдалик,
Язиковий мигдалок на корені язика, фактично. Трубні мигдалики біля слухових труб ось тут розташовані, і піднебійні мигдалики, вони розташовані ну, фактично під піднебінням, ось тут по бокам. Тобто ось це умовно кільце парового вальдера, і їх буде розділяти, звичайно, піднебіння. Якщо зверху, то це утвір, який сполучає носову порожнину із носоглоткою, будуть називатися хоани, дві хоани. Ось. І в свою чергу після ротової порожнини, сполучення ротової порожнини із ротоглоткою, це буде зів. Ось. Дуже швидко про ну, основні моменти, знову ж таки, про дихальну систему. Як я вже сказав, багато чого в дихальній системі має 5, це і носові ходи, і якщо по-різному рахувати, це будуть і приносові пазухи в тому числі. Інший варіант, і дуже важливий, те, що саме носова порожнина, глотка, гортань, це будуть верхні дихальні шляхи, і трахея, бронхи, легені, фактично, в яких будуть розташовані бронхіоли, в тому числі, це вже нижні дихальні шляхи. Дуже важливий момент, що крім дихальних шляхів, є обов'язково органи, які розглядаються в розділі дихальної системи, це і середостіння, і плевра. От, якщо говорити про плевру, це вже такий структурний елемент плевра, який має дві оболонки серозних. І в тілі людини є три серозних оболонки, які мають пристінковий і нутрощовий листок. Це плевра в червній порожнині, це буде очеревина, перитоніум, і біля серця, фактично мішок, який вкриває серце, це буде серозний мішок, це буде, звичайно, осердя або перикард. Ми вже говорили з вами, номер 6 – це сечова система. Сечова система, дуже просто згадати про те, що є органи в сечовій системі, які будуть утворювати сечу, це нирки права та ліва. Сечоводи будуть направляти сечу до сечового міхура. Сечовий міхур при сечовипусканні буде виводити сечу назовні. Свого боку, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Тому шість сечова система, єдина така особливість, і варто навіть на цьому малюнку узагальненому підкреслити, що довжина сечівника жіночого 3-4 см, у чоловіка це вже більш подовжений внаслідок того, що уретра маскуліном проходить через статевий член. В свою чергу статеві системи, чоловіча, жіноча статева система, це певні складові, які мають внутрішні та зовнішні чоловічі статеві органи. В свою чергу, знову ж таки, дуже багато номер 7 можна назвати, наприклад, в статевій системі. Спеціально залишаю ось такі назви, ще раз підкреслюю, reproductive system або репродуктологія. Це лише для того, щоб завагітнити. Тобто дуже коректно і найкоректніше було б male genital system, genital systems або статеві системи, але не репродуктивні. Репродуктивні – це помилка в назві, яка прижилася внаслідок того, що існує певна категорія репродуктологів і ну, тут такий варіант. Якби кожен статевий акт закінчився чим? Заплідненням, то це була б репродуктивна система, так? От, в свою чергу, статеві органи, якщо їх називати, ось, наприклад, тут на цьому малюнку не вистачає чого, жіночої сороміттної ділянки, це вульва, піхва, вагіна, дуже важливо, звичайно, знати назви грецькі. Приклад такий, вагіна називається кольпос, кольпоскопія, кольпіт, запалення слизової оболонки піхви. Якщо говорити матка, утерус, метрагістера, ендометрит, гістеректомія, це все походить від грецьких назв. Далі труба фалопія, це сальпінкс або тубоутеріна. І яєчники, вони будуть фактично залозами змішаної секреції, тому що буде вироблятися і ендокринна, і екзокринна функція виділятися в цій ділянці. Ну, а у чоловічої статевої системи, точно так же, як
є зовнішні статеві органи у жінки, це вульва і клітор. В свою чергу, у чоловіка, звичайно, статеві органи зовнішні – це калитка і статевий член. В свою чергу, важливим моментом є сперматогенні і виносні шляхи, які виводять сперматозоїди. Сперматозоїди утворюються в яєчку, далі попадають в надяєчко. Через дуктус деференс, це сім'я виносна протока, попадає в ділянку передміхорової залози простати. Передміхорова залоза, в свою чергу, це м'язово-залозистий орган, який має і секрет, і м'язову частину. Це були носочівникові залози, сім'яні міхурці, які знаходяться біля самої передміхорової залози, і простата. Це три таких складови, які будуть розріджувати сперматозоїди, утворювати повноцінну сперму. І під час еякуляції, звичайно, буде виводитись повноцінна сперма вже в ділянку жіночої саме склепіння піхви під час сім'явиверження. Ось, тобто є певні особливості, але дуже важливо також підкреслити, що це сечостатевий апарат, це сечова система і статева. Якщо вже говорити так більш розширено, точніше на даний момент коротко, але основні моменти по ендокринним залозам, то якщо ендокринна система, то це цифра 8. Чому? Підкреслю. Якщо взяти просто термінологію, ви дуже чітко побачите, що є внутрішні залози, залози внутрішньої секреції, туди відноситься гіпофіз, він ще називається мозковим придатком, шишкоподібна залоза або шишкоподібне тіло. Зверніть увагу, ніякого епіфіза в назві тут немає. Епіфіз відноситься тільки до кісток, запам'ятайте. Тобто є умовно називають шишкоподібну залозу епіфізом, але краще забути і пам'ятати, що якщо шишкоподібне тіло або залоза, то глянула пінеалі або корпус пінеалі. Щитоподібна залоза. Щитоподібна залоза, біля неї розташовані прищитоподібні залози, наднеркова залоза, і це 8 таких складових. Інший варіант малюнка і такої схеми. Ви бачите, тут уже гіпоталамус з'явився. Крім того, є, наприклад, печінка, наднеркова залоза, нирка, в тому числі плацента. Ви бачите, тобто це вже можна говорити про те, що є ендокринна функція, це вже буде ендокринологія, це вже буде ендокринна система. Ось, але варто запам'ятати, якщо дуже просто, то шишкоподібне тіло, щитоподібна залоза, наднеркові залози, панкреас і гонади. Гонади – це яєчка і яєчники, так? Але тут ми цифру 8 не складемо. Якщо подивитися ось тут, гіпоталамус, якщо звідси з цього малюнка викреслити, то це буде дійсно те, що в анатомії називається ендокринними залозами, це гіпофіз і шишкоподібна залоза, щитоподібна залоза з прищитоподібними залозами, загруднинна залоза, в свою чергу наднеркова залоза і підшлункова залоза, її ендокринна частина і гонади. Тобто це, якщо говорити по термінології 1997 року, якщо по новій термінології, дивіться, гіпофіз, шишкоподібне тіло, щитоподібне, прищитоподібні залози, наднеркові залози і параганглії. Параганглії – окрема структура, про яку ми також будемо ще додатково з вами говорити. Тобто, знову ж таки, 8 складових, але тут уже немає, наприклад, гонад. Чому? Чітко можна підкреслити, що є орган, є гонади, яєчка та яєчники, і давайте пам'ятати, що основна їхня будова ми розглядаємо, наприклад, вивчаючи статеві системи. І саме в статевих системах, коли ми про них говоримо, це не тільки секрет екзокринний, мається на увазі у яєчках, це сперматозоїди,
А у яєчниках відповідна яйцеклітина, так. Але варто підкреслити, що ще буде і ендокринна функція. Тобто дуже просто себе тестувати, такий чек-лист, наприклад, перед іститом або ж загалом, взяти назви всіх органів і спробувати написати визначення. А що таке, наприклад, от яєчник, так? Тобто це парний орган, тобто перше пишемо парний, непарний, парний орган статевої, жіночої статевої системи, який має екзокринну і ендокринну функцію. От, і далі вже можна говорити про його поверхні, краї і таке інше. Тобто дуже важливий момент саме описання будь-якого органу, легені так само, серце. От, і будь-яку структуру в тілі людини спробувати віднести її до якоїсь системи, зрозуміти, парний чи не парний, можна визначення написати собі, скільки грам він важить, яка його маса, загальні такі характеристики. Це додатково допоможе запам'ятати взагалі на все життя їхню структуру. В свою чергу, тут вже видно складові саме чого. Ендокринної системи. Ми бачимо, що крім залоз ендокринних з'являються і органи, в яких є перше залоза в ній, тобто це сама залоза. Є кластери, які кластери нейронів, які виконують певну функцію, виробляють хімічні структури, які діють далі. Крім того, є клітини. Наприклад, у печінці є клітини, які утворюють певні пептиди, які діють, серце, в тому числі нирка, шкіра, як я вже казав, плацента, навіть жирова тканина певні клітини має. Тобто ці структури в ендокринній системі, які будуть включати клітини з ендокринною функцією, структури і залози. Тобто залози, вони можуть, крім того, бути змішаною секрецією. Тобто якщо сюди подивитись, то є гіпофіз, його ще називають master of glands. Тобто фактично це дирижер всіх залоз, який буде регулювати інші органи. Далі шишкоподібна залоза, вона знаходиться і має певні функції. Тимус за груднина залоза, якщо говорити про ендокринну систему, то це буде і серце, от, і шлунок в тому числі, і кишки тонка і товста, які також будуть мати функцію гормонів нирки і таке інше. Щодо серцево-судинної системи. Серцево-судинна система, звичайно, таких от 9 складових, які ми назвали. Якщо говорити про серцево-судинну систему, то є декілька видів класифікацій, те, що включає серцево-судинна система. Ну, перша – це серце та судини, кровоносні артерії та вени. Це класична схема, але варто запам'ятати, що інша є класифікація. Це, наприклад, серце, кров і судини. Наступна трійка в серцево-судинній системі 3-3-3, разом буде 9. Це які ж судини є взагалі, так? Це артерії, вени та лімфатичні судини або лімфоїдні судини. Тобто це ті структури, ось якщо взяти серцево-судинну систему, варто підкреслити, що є кровоносна судина, це артерія, далі кров, судинне сплетення, капілярна судина, вена, лімфатична судина і лімфа, вони також відносяться до серцево-судинної системи, підкреслюю. Лімфатична судина та лімфа відносяться до серцево-судинної системи. Це дуже важливий момент. А вже лімфоїдні органи мають особливість ту, що в ній знаходиться лімфатичні вузлики і певні структури мають, в них проходить лімфа через певні лімфатичні судини і капіляри. Ну і останнє тут, але в термінології так відображено, але її варто було поставити на перше місце, це звичайно серце, тому що серце це той насос, який буде, його дуже часто називають, основна функція насосна, що буде переміщувати саму кров в тілі людини. Без діяльності серця
Ви знаєте, всі органи інші не будуть взаємодіяти, ну і взагалі мати функцію. Якщо говорити про лімфатичну систему, давайте зразу, ось навіть на цьому слайді, ну, лімфатичні органи, так? Це те, що варто підкреслити для того, щоб запам'ятати такий нюанс. Ось, бачите, органи лімфоїдні. Якщо говорити про лімфатичну систему як таку, то треба із серцево-судинної системи дістати лімфу і лімфатичні судини і розуміти те, що лімфоїдні органи – це структури, які поширені по всьому тілу. Перш за все, є певні органи, в яких немає лімфатичних капілярів, але основний момент – є два таких утвори в тілі людини, як два венозних кути. Це правий і лівий венозний кут. Ці венозні кути утворені злиттям внутрішньої яремної вени і підключичної вени. І відповідно туди буде впадати права та ліва, ну, лімфатичні стовбури. Ось, і цей момент дуже важливий для розуміння, що саме всі чужорідні такі агенти, які є в організмі, які попадають з диханням і з їжею, це внаслідок травматизації шкіри, різних вживання хімічних речовин, в тому числі їх потім виведення і все інше, дуже важливі моменти, що у всіх органах трубчастих, це в органах дихальної системи, травної системи, сечової системи, там, де є фактично сльозова оболонка і якісь, так би мовити, порожнина або канал, там обов'язково будуть лімфатичні вузлики. Тут в будові самої лімфоїдних органів варто підкреслити, що є такі складові, як лімфатичний вузлик, лімфатичний вузол, лімфоїдний мигдалик, ось, і фактично вони відрізняються тим, що є певні ділянки, ось, наприклад, показано, да, де є бляшки Пайєра, це скупчені лімфоїдні вузлики на одній площині. Де будуть ще скупчені лімфоїдні вузлики? Звичайно, в червоподібному відростку. Вони, якщо перерізати червоподібний відросток, можуть розташовуватись навіть в декілька шарів один над одним. От, тобто скупчені лімфоїдні вузлики – це лімфоїдні вузлики. Ну, дуже просте порівняння. От зараз на вулиці пішов сніг. Так? Якщо на одній площині впаде одна сніжинка і друга, це будуть поодинокі лімфатичні вузлики, можна порівняти. Якщо декілька сніжинок буде локалізовано в одній ділянці у вигляді 20, наприклад, одночасно лімфатичних вузликів, це вже будуть скупчені лімфоїдні вузлики. Далі, якщо взяти ці сніжинки і зліпити з них таку велику-велику сніжку, так, то будуть фактично мигдалики, які будуть мати з одного боку капсульну, з іншого безкапсульну частину, поверхню, так би мовити. Ну і якщо говорити про лімфатичний вузол, то вже в лімфатичному вузлі буде велика кількість також лімфоїдних вузликів, але особливість такого лімфатичного вузла в тому, що вона, що цей вузол має капсулу і має приносні та виносні судини. От, ну і якщо говорити про лімфатичні системи, це, звичайно, лімфодренаж. Це дуже важливий момент, що лімфа проходить через капіляри, судини, вузли, протоки і попадає далі два венозних кути, як я вже сказав, які утворюються злиттям вена jugularis interna і вена subclavia. Це два венозних кути, куди попадає вся лімфа з тіла людини. Є лімфатичні вузли регіонарні або ділянкові, вони розташовані переважно в ямках, ось, ну і в ділянках біля великих органів, можна так сказати. Ось, якщо говорять про васколяризацію, то обов'язково враховується артеріальне кровопостачання, венозний відтік і, звичайно, лімфатичний відтік, тобто відтік лімфи від певного органа.
Ось, якщо говорити про нервову систему і про будь-який орган, який є в тілі людини, то варто запам'ятати, що будь-який орган в тілі людини має будову, функції, васкуляризацію, не кровопостачання та інервацію, а васкуляризацію та інервацію. Ще раз підкреслюю, васкуляризація – це артерія, вена і лімфатичний відтік, куди відтікає лімфа. В свою чергу, нервова система є центральною та периферійною. Це ті складові, які дуже важливі в тілі людини. І якщо говорити про інтегруючу систему другу, то це, звичайно, буде інтегруюча система, яка включає нервову систему, як ми вже говорили. Ще які, хто пам'ятає? Сагальний покрив і органи чуття. Це включає інтегруючі системи другі, я ще повторю в кінці цей малюнок. Ну, звичайно, центральна нервова система – це головний мозок та спинний мозок. Все, що знаходиться фактично за межами головного та спинного мозку, воно буде розташовано на периферії, і це називається периферійною нервовою системою. В свою чергу, периферійна нервова система, а якщо вірно казати, периферійна частина нервової системи є у вигляді парасимпатичних нервів і симпатичних нервів. Ну і видно, де вони локалізуються, їхні центри, відповідно, в ділянці спинного мозку. Якщо говорити про органи чуття, то тут можна згадати, звичайно, що є різні відчуття. Так? Перше, це відчуття нюху. Це дуже така особлива зараз функція. Ви знаєте, внаслідок деяких вірусних захворювань втрачається функція розпізнавання нюху. Життя стає в деякій мірі ненасиченим тими емоціями, які поєднані із відчуттям певного відчуттям того, які молекули знаходяться в повітрі, наприклад. Візія. От візія дуже популярна таке слово, і я спеціально залишив, наприклад, англійською мовою. Візія – це бачення, так? От мені цікаво, наприклад, бачення ваше, взагалі, що відбувається під час навчання, під час вивчення анатомії, ви можете, наприклад, написати мені на електронну пошту і прокоментувати те, що ви, наприклад, зараз бачите також. Завдяки тому, що ми чуємо, тобто слуху, відбувається також насичення життя різними барвами, в тому числі використання чого? Музики. От, музика для багатьох має велике значення. Ось, і в гарному розумінні саме за допомогою музики можна наситити позитивними емоціями своє життя. Але варто пам'ятати, що саме ось ця складова, мається на увазі складова вуха, це не тільки слух, це ще вестибулярний апарат. Тобто, якщо порахувати той формат відвідування, наприклад, чого? Кінотеатру, так? Ви прийшли в кінотеатр, там написано 3D, 4D, є такий формат 7D, 8D, ось навіть зараз 9D зустрічається, то там треба відчути, що якщо класичних 5 органів, 5 відчуттів – це нюх, зір, слух, шкірна чутливість, дотик і смак, ось, то знову ж таки варто запам'ятати певні моменти, які поєднується із вестибулярним апаратом. Ось, крім того, окремий момент, я хочу підкреслити, що шкіра людини – це найбільший орган в тілі людини. Це шкіра. Більше 2 метрів квадратних об'ємом по площі, так? Більше 2 кілограм масою. Тобто шкіра має надзвичайно важливу функцію. В сучасній термінології це буде загальний покрив. Загальний покрив включає шкіру та грудь. Ну, тобто навіть тут видно на такому малюнку, що якщо зняти шкіру, то разом із шкірою фактично буде як у чоловіка, так і у жінки відпрепарована частина груді. Грудь – мама, латинською мовою, це також дуже важливий момент.
Ну і ще таких пара моментів вам розповім. Ось це 9 ділянок класичних в тілі людини, так? На передній стінці червоної порожнини. Дуже часто номер 6 і номер 4 називають регіо люмбаліс. Це велика помилка в підручниках, яка дуже часто зустрічається. В свою чергу номер 7 і номер 9 ще називають регіо іліака. Це також неправильно, не термінологічно, не анатомічно, не науково. Це інгвіналіс. Інгвіналіс – пахвинна ділянка. Наприклад, номер 7 тут буде проєктувати, що є такі питання, в тому числі на кроці, там, де підкреслено, що в цій ділянці, яка розташована біля клубової кістки, ос іліум, знаходиться кишка, від якої відходить червоподібний відросток. Тобто regio inguinalis dexter – це та ділянка, де буде знаходитись цекум і апендікс. Ну, відповідно, запалення апендикса, апендицит може супроводжуватись болем в цій ділянці. Завдяки тому, що є 5 основних відчуттів, от формується те, як ви фактично почуваєте себе. Якби зараз була лекція, наприклад, і ми розглядали це в форматі передноворічного, якби кожен з вас розкрив, наприклад, мандарин, і ви відчули його запах, перш за все, і смак, це був би зовсім інші емоції. Але я чітко розумію, що саме основне – це розуміння того, що ми не перетворилися ось так еволюційно і не прийшли в той момент, там, де, ну, так би мовити, в такій певній локалізації не затримались на довгий час. Тому пропоную вам весь час тримати ваш баланс, фізично рухатись, і саме головне, що бути щасливими, так? Якщо є якісь до мене запитання, я на адекватні листи навіть відповідаю. Це 2 електронні адреси, які на сайті Анатом. Тобто ви можете написати, якщо у вас будуть якісь певні запитання до мене з приводу анатомії. Мені подобається, коли креативно студенти підходять, або ж взагалі люди, яким цікаво тіло людини.